Вшанувати пам'ять народного героя іменем Аміни Окуєвої можуть назвати вулицю в столиці. Сьогодні комісія з питань культури Київради підтримала таке рішення. Тепер проголосувати за це мають депутати на засіданні міської ради. Нова вулиця має з'явитися в столиці неподалік метро Дорогожичі та Лук'янівська. Аміна Окуєва, учасниця Революції Гідності та війни на Донбасі, отримала звання «Народний герой України». 30 жовтня 2017 року загинула під час замаху на її чоловіка Адама Осмаєва. Коли саме з'явиться вулиця імені Аміни Окуєвої в столиці, далі мої колеги. Це початок розбудови нової Київської вулиці неподалік метро Дорогожичі та Лук'янівська. Вона має з'явитися між вулицями Білоруська та Сім'ї Хохлових і вже скоро може носити ім'я Аміни Окуєвої. Цю ідею підтримала комісія з питань культури в Київраді. Та остаточне рішення залежатиме від голосування депутатів, яке відбудеться в червні. Така тоді вулиця з'явиться в Києві, причому з'явиться вона в центрі. Це буде нова вулиця. Зараз її не існує, тому що там мотоциклетний завод, який вже давно зачинений. Там буде розбудовуватися цілий житловий комплекс школами, садочками. Тобто пам'ять про Аміну буде жити саме, бо буде багато людей. До Київської міської ради, аби підтримати ідею назвати нову вулицю на честь вбитої невістки, прийшов і батько її чоловіка Адама Осмаєва. Каже, Аміна була для нього як донька. Вони разом з його сином протистояли російській агресії. Символы борьбы с российским, так сказать, русским миром, российской имперской политикой. И это как кость в горле у них стояла. И надеюсь, что депутаты на своей парламентской сессии на своей сессии примут это решение, увековечат память Амины. Позитивного рішення чекає і мама Аміни Окуєвої Ірина. Каже, донька так і не отримала жодної державної нагороди. І якщо нова вулиця столиці буде названа іменем Аміни, то це буде гідним вшануванням її пам'яті. Память – это то, что невозможно потрогать руками, это то, что определяет во многом ментальность. Не только человека отдельного, но и нации. Одна из новых улиц, и чтобы не заниматься вопросом переименования, а просто спокойно назвать эту новую улицу именем Амины. В каком-нибудь новом районе, где будет много детей жить, где будут школы, где будут люди жить и понимать, что они живут на улице Амины Окуевой, героя Украины, народного героя Украины, которая отдала свою жизнь за их спокойную жизнь. Рік тому на сайті Київради відбулося голосування киян. 90% з них підтримали ініціативу назвати вулицю іменем захисниці України. Підтримують таку ідею і кияни, які дізнаються, що нова вулиця може бути названа на честь Аміни. Тільки за це буде об'єднати всі, скажімо так, национальности, которые проживают в Украине, потому что Украина, она многонациональная страна, она должна развиваться как многонациональная страна. Это очень хорошо, когда будут люди помнить о своих героях и будут чтить память человека, которая отдала свою жизнь за Украину. Аміна Окуєва – учасниця Революції Гідності та війни на Донбасі. Служила в батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Та війна – це не єдине, чим жила Аміна. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча і записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017-го автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва із чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. В смерті Аміни Окуєвої українські спецслужби побачили російський слід. Однак імена замовників і виконавців досі невідомі. Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.